Україна пропонує Європейському союзу продовжити санкції проти Росії не на півроку, а на рік. Про це заявив президент Петро Порошенко в Стокгольмі після зустрічі з прем'єр-міністром Швеції Стефаном Льовеном. За його словами, Москва не виконує мінські домовленості. Російська сторона продовжує постачати війська і техніку на Донбас. Прем'єр Швеції підтвердив, санкції проти Росії пов'язані з імплементацією мінська, і це не підлягає обговоренню разом з нашими партнерами по європейському союзу ми узгодили рішучу відповідь щодо російської незаконної анексії Криму а також агресії на сході України. Разом з тим, з великим занепокоєнням ми стежимо за погіршенням ситуації з правами людини в Криму. У цей важкий час, час викликів, Швеція залишається на боці України. Ми й надалі будемо надавати вашій країні усіляку підтримку.